Боже, Духе и Святе Телесно, Ты смерть подала, одеяло, знищу життя, сіти Ти нападав. Сам Господи, покой души спочили в крові Твої, Віри Олександра і всіх тут приснапоминаємих. Місті, світлі місті, квітучі місті, спокою, де нема. Ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, але всякі гріхи, які вчинили вони. Знаєте, Олександр Олесь, звичайно, геніальний поет, видатна особистість, людина, яка б увійшла в історію української культури, навіть якщо б він написав тільки те, що він написав в свої самі юні роки. Але мені здається, що сьогоднішня подія – це данина поваги, шани і уклін всій українській інтелігенції, яку розкидало по світу, яка вимушена була жити, помирати, побиратися на чужині, яка мріяла повернутися в Україну і не дожила до втілення цієї мрії. Мені здається, що це йдеться зараз не тільки, який би геніальний не був Олександр Олесь, йдеться про всі, я бачив, як люди плакали, і плакали тому, що плакали не тільки за Олесем, а плакали за тими сотнями, а зараз ми знаємо і тисячами українських інтелігентів, українських військових, кращих синів і доньок України, які розкидані по цвинтарах Мюнхена, Праги, Парижу, інших європейських і не тільки європейських міст. Я думаю, що традиція перепоховання таких діячів в Україні, вона, звичайно, не може стати масовою. Я знаю, що зараз Міністерство культури разом з Міністерством закордонних справ вивчає проблему перепоховання не тільки тих видатних діячів, чиї могили під загрозою, а тих, чиї рідні, тому що це залежить великою мірою від рідних і близьких, які великою мірою зацікавлені в тому, щоб їхні батьки, діди, прадіди повернулися в Україну.